Олексій Сінчев – колишній військовий, нині йому 75. У селі Новопавлівка Кропивницького району живе сам. Кімнати у будинку завішані світлинами з рідними. Каже, це все його життя. Це старший син, подполковник російської армії. Связь оборвалась, і до сих пор ні я не можу через себе переступити, і оттуда нічого нет. Чужі люди, і все. Це синок, який загинув, полковник Збройних сил України. Розповідає, молодший син після навчання в Донецькому військовому училищі приїхав у Кропивницький. Був замполітом роти, помічником начальника політоділу, тоді політоділ був в цій частині. От. Спортивний був, пробіжки, кожного утра пробіжка, заняття на перекладині, це його було на першому плані. Він завжди був з людьми, з личним составом. Він ніколи не йшов ночувати, допустимо, в палатку, там, де командири були, офіцери. От. Йшов в палатку до солдат, ночував з бойцями. Олексій Сінчев розповідає, коли служив в армії, за 5 років до народження сина стояв у почесній варті біля меморіалу на Савур-могилі у Донецькій області. Хіба я мог подумати про те, що ще ненароджений мій син, який родиться тільки в 73-му році, загине в боях от рук російських найманців. Сергій Сінчев у 2012 році перевівся в 3-й полк спецпризначення на посаді заступника командира з особового складу. З 2014 року брав участь в антитерористичній операції на сході України. Пройшов бої за Слов'янськ, Краматорськ, показує фотографії, які син прислав з передової. На цих фотографіях, які він присилав оттуда, з району бойових дій, він вибирав, подивіться самі, от. За моєю спиною батьківщина. Він не боявся. Він осознанно поїхав захищати буквально в апрелі місяці, да? А в августі чи в серпні, будемо так казати, загинув. Розповідає про останній телефонний дзвінок сина. Це було з 3 на 4 в ніч августа. Я вже збирався телевізор виключити, от. Десь около 23 часов було, от. Дзвонок, говорить, папка, ти, говорить, 50 років почти назад стояв у почесній варті на цій, на Саур-могилі. Ти пам'ятаєш, там є якісь бліндажі, вкриті, оттуда, говорить, б'ють сєпари. Я йому раза 4 повторив, говорю, синок, не лізь туди, не лізь туди, от. Ну, все, на цьому розговор обірвався. О 8-й ранку чоловік дізнався, що син загинув. Кожного дня він у мене перед глазами. Я просипаюсь утром, я йому кажу, синок, добре утро. От. І тут на фотографії, от на цій написано, двічі не вмирати. От. Для мене це, мені важко говорити, це дуже велика втрата. От. Ви розумієте, я один остався. Це була моя надія. От. Мій син. Сергій Сінчев похований на Алеї Слави в Кропивницькому. Ольга Проценко, Анатолій Басистий. Новини на Суспільному. Кропивницький.